Ну, а на що перетворюють російські ракети та артилерія українські мирні міста та села, ми бачимо щодня. Моя колега, воєнкор Ірина Баглай, побувала на Житомирщині. Там нашим армійцям вдалося звільнити села від рашистів. Ті відступили, але продовжують із відстані накривати вже і так розбиті населені пункти вогнем. Хоча це не піддається логіці, просто безцільна агресія і наслідки. Дивимося далі. Нашу стрість пряще пузо поскорее свою і пощекотали його. На цих архівних кадрах село на Житомирщині. До того, як Росія пішла війною проти України. Квітуче з новобудовами та дитсадками. І дихованки були лише грою для дітей. У нас отакий погреб, консервація, картопля, таке. Ми там кресло поставила, я собі тьотя там із боку, я в креслі сижу, як барона. Та зараз хованки – це добігти у погріб якомога швидше. І для Наталі та її сусідів – це щоденна гра на виживання під ракетними обстрілами. Ось ця ракета влучила під паркан приватного будинку, де живуть люди. Страшно уявити, що було б, якби цей заборонений міжнародними конвенціями касетний снаряд «Смерч» вибухнув. Це устряло декілька днів назад. Це ця ракета, що летить із хвостом оцим палаючим. Жінка не знає назви цього залізяча, що трощить життя, але чи не щодня нараховує. Штук 4 летіло. Марія живе по сусідству. Жінка, побачивши напис преса, кидається до нас і поспіхом ніби виплескує весь той біль і жах, які не в силах тримати в собі. А я вже тут як собака. Пристроїли, хоча б де-небудь голову поклати. Вийшла, все, вугон поїхав. Від російських бомб будинки склалися ніби паперові. Загинув її чоловік Микола. Він тут сидів, а я пішла до сусідки через три хати косу доїть. Мене спасло 15 хвилин. Могила чоловіка просто на городі, де вони разом господарювали. А цей на швидкоруч зроблений хрест – щоденне нагадування про втрату. Це він тут лежить 3 числа. 3 березня його вбило. Сьогодні вже 23. Все, що залишилося у Марії, тільки кілька речей, в які вона вбрана. І пекельний розпач. Що робити і куди діться? Для чого Росія трощить їх домівки, селяни не можуть збагнути, але замість ненависті єдине, що хочуть сказати простим росіянам. Я б сказала, щоб не робили війни нам. Щоб було тихо і мирно. Щоб мир і тихо було, і спокій. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, Геннадій Потапьонок з Житомирщини, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».